З початку пандемії коронавірусу в Одесі побільшало звернень до поліції щодо випадків домашнього насильства. Зокрема, минулого року зафіксували 9447 таких повідомлень. Порівняно з 2019 роком кількість подібних звернень зросла вдвічі. Таку невеселу статистику повідомила муніципальна консультантка фонду ООН у галузі народонаселення в Україні Людмила Акімова. За її словами, у 2020 році правоохоронці виписали більше тисячі термінових заборонних приписів. Зараз більше 3000 осіб перебувають на обліку за вчинення домашнього насильства. Пандемія, вона змінила наше життя, змінила світ, і саме головне, життя стало більш жорстоким. І сьогодні я хочу сказати, що фонд ООН у галузі народонаселення є партнером уряду, партнером України в системі розвитку і створення муніципальних систем запобігання протидії домашньому насильству. В минулому році було оголошено конкурс на участь в проєкті, і місто Одеса стало містом-переможцем цього конкурсу. І 3 роки фонд буде підтримувати створення системи муніципальної в місті Одеса з питань запобігання і протидії домашньому насильству. Крім створення муніципальної системи, в Одесі запровадять безкоштовні курси самозахисту для жінок. Відзначу, у разі зіткнення з цією проблемою ви можете звернутися по допомогу. Отримати пораду юриста стало можливим у онлайн-форматі через телеграм-чат, правова допомога протидії насильству, а також за телефонами, які ви бачите на своєму екрані. Отримати відповідь юристів можна в робочий час – з понеділка по четвер з 9 до 18 години, у п'ятницю з 9 до 16:45.